штрафу 5 тисяч рублів. Окупаційні суди почали виносити присуди щодо кримських татар, які 4 вересня вийшли до будівлі ФСБ з вимогою дізнатися про 5 викрадених співвітчизників. Перший штраф призначили члену меджлісу Ібрагіму Чегертмі. Його визнали винним у порушенні карантинних обмежень. За словами адвоката Хатіджі Мамуд, окупаційний суд, відкинувши усі аргументи захисту, визнав Чегертму винним. Адвокат вважає, що рішення було готове завчасно, оскільки на його підготовку окупаційний суддя витратив лише 5 хвилин, а зачитував більше 10. И после был составлен протокол, в котором уже содержатся недостоверные сведения. Их там держали более 3 часов, что совершенно недопустимо по нормам и внутренним российским, и нормам международного права. Но все эти объяснения, эти доводы остались за пределами внимания суда, который осудил, и вынес постановление о штрафе. 3 і 4 вересня окупанти затримали Ельдара Одаманова, братів Азіза та Асана Ахтемових, Шевкета Усіїнова, а також першого заступника голови меджлісу Нарімана Джеляла, звинувативши у підготовці диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Симферополем. Більше доби про викрадених зі своїх осель не було інформації. Десятки людей, серед яких і родичі викрадених, зібралися біля головного управління окупаційного ФСБ у Сімферополі. ОМОН та Росгвардія затримали 58 людей. 2 звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту у порушенні карантинних обмежень. Людей автобусами відвезли до окупаційних відділків поліції, де на них склали адміністративні протоколи. 9 вересня їх почали розглядати. Водночас окупаційні поліціянти почали навідуватися до осель затриманих. Відомо щонайменше про 10 випадків. Людям повідомляють, що вони перебувають під контролем окупаційних силовиків. Всех людей погрузили в один автобус, это их было порядка 20, потом 40, 60 человек, где они их развозили по Симферополю. То есть сами действия сотрудников противоречили то, что им сейчас пытаются предъявить вот в этом административном правонарушении. Ну, лично я считаю, что это больше похоже на такое давление на наш народ, где вместо того, чтобы людям дать информацию о том, где находятся их близкие, их соотечественники, вынуждают людей ходить по зданиям РОВД для того, чтобы узнавать, где же они все-таки находятся, то есть побуждают людей, а потом применяют к ним определенные вот такие вот силовые воздействия. Європейський суд з прав людини готовий застосувати правило 39, тобто негайно втрутитися у ситуацію з Асаном Ахтемовим та Наріманом Джелялом. Адвокат Євгенія Закревська повідомила, що ЄСПЛ зреагував на її заяву щодо застосування термінових заходів у ситуації з незаконно затриманими кримськими татарами. Правило 39 застосовується здебільшого, коли є загроза життю та здоров'ю бранців. Тоді суд упродовж дня звертається до відповідальної країни. А це обов'язково до виконання. Спочатку ЄСПЛ хоче отримати деякі документи. За словами адвоката, для ухвалення рішення суду потрібна інформація про медичний огляд Нарімана Джеляла та Асана Ахтемова, а також офіційна реакція Росії на заяви про тортури. Також суд запросив уряду РФ інформацію про те, чи має Асан Ахтемов доступ до приватного адвоката і чи може той спілкуватися з ним конфіденційно. Зеленський допускає повномасштабну війну з Росією. Про це він заявив під час форуму ЄС у Києві. І це буде найбільшою її помилкою, додав президент України. Він також зазначив, що розмовляв про це з президентом США Джо Байденом, і той розуміє загрозу з боку Росії. Вважаю, що це буде найбільша помилка, в принципі, помилка саме Російської Федерації. Вважаю, що після цього ніколи не буде існувати сусідство Росії, України, Білорусі. І якщо буде ескалація, потужна ескалація з боку Росії, чому Білорусі? Тому що там на території вже, ми розуміємо, є присутність Росії. Я вважаю, що світ вже змінився.
Тому це найстрашніше, що може бути. Це найстрашніше, що я як людина, як громадянин, як українець можу уявити собі. Але, на жаль, така є ймовірність. Президент України також розраховує на предметну зустріч з Путіним. Він сподівається, що тоді від неї можуть бути результати, такі, які були на першій зустрічі у нормандському форматі. Тоді вдалося повернути більше 100 наших політв'язнів. Зеленський переконаний, що усе залежить від політичної волі однієї людини – президента Росії. Росія на сьогодні не хоче, вони не бачать в цьому сенс не бачать вирішити питання, закінчити війну і конфліктне питання вирішити швидко. Вони цього не хочуть. І це вже мої внутрішні, вибачте, проблеми. Як я повинен зробити, що я можу зробити, як мені потрібно змусити їх мати бажання предметно говорити про деокупацію нашої країни. Припинити незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, зокрема Ельдара Одаманова, Азіза та Асана Ахтемових, Шевкета Усіїнова та першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Верховна Рада України звернулася до національних урядів і парламентів інших держав, міжнародних організацій із закликом посилити політичний, дипломатичний та санкційний тиск на Росію через численні порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях. Депутати закликали міжнародних партнерів посилити співпрацю в межах Кримської платформи для звільнення та відновлення у правах незаконно затриманих представників корінного народу України. Наріман Джелял зараз в СІЗО на спецблокі. І знаєте, оця банда Аксьонова під прикриттям Путіна зараз починає нову хвилю боротьби проти кримсько-татарського народу по етнічному признаку. Ми маємо сьогодні ознаки того, що всі кримські татари зараз будуть звинувачуватись як народ, який вони вважають народ-терористом. Тому наш обов'язок зараз такі механізми запровадити, щоб не дати можливості почати цій банді сводити счети з кримськими татарами. На жаль, Кримська платформа зараз не вийшла з єдиною такою заявою проти дій окупанта в Криму. Так давайте ми будемо робити такі кроки, які будуть винуждати цих наших учасників Кримської платформи приймати більш рішучі дії проти окупанта. Створення Кримської платформи – беззаперечна перемога України і несе загрозу намірам Росії продовжувати окупацію Криму. Про це з парламентської трибуни заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що Кримська платформа почала працювати на 3 рівнях – урядовому, парламентському та експертному. А декларація Кримської платформи залишається відкритою для підписання. Саміт Кримської платформи відбувся в Києві 23 серпня. У ньому брали участь 46 країн і міжнародних організацій. За підсумком саміту вони підписали декларацію, в якій заявили про свої наміри щодо деокупації півострова. Вперше за багато років питання Криму винесено на найвищий міжнародний рівень. Вперше у нас є реальний механізм, який веде до деокупації півострова. Учасники платформи ухвалили декларацію, в якій зафіксували не лише тверду позицію щодо невизнання спроби анексії Криму, але готовність разом з Україною займатися його деокупацією, в тому числі шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Кулеба запевнив парламентарів у тому, що МЗС України працюватиме по кримському питанню доти, поки окупований півострів не повернеться під контроль України. Що битва за Крим – це битва за Україну. Хто б що не казав, якими б іронічними не були посмішки скептиків, але якщо ми відмовимося від активної деокупації Криму, суверенної України не буде. Ми не складемо історичний іспит на зрілість, на здатність ефективно та безапеляційно захищати національні інтереси. Саме тому деокупація півострова буде пріоритетом міжнародної діяльності України
моєї роботи та роботи Міністерства закордонних справ, допоки ми не повернемо Крим. Україна закликала держави-члени ООН долучитися до Кримської платформи. Постійний представник нашої країни в Об'єднаних Націях Сергій Кислиця пояснив, що це новий формат координації міжнародних зусиль задля звільнення окупованого Криму. Він нагадав, що держави, які не встигли взяти участь в інавгураційному саміті, що відбувся 23 серпня у Києві, можуть долучитися до спільної декларації Кримської платформи. Також Сергій Кислиця розповів про реакцію Москви на українську ініціативу, масові викрадення та арешти кримських татар, серед яких і перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Кримська платформа – це новий міжнародний формат консультації та координації, покликаний підвищити ефективність міжнародної реакції на тимчасову окупацію українського півострова, а також досягти деокупації Криму та мирного повернення контролю України. Однак після саміту російська окупаційна влада в Криму тільки погіршила свої репресивні практики проти громадян України, які прагнуть в повній мірі користуватися своїми правами та основними свободами. На тлі нових затримань Генеральна асамблея ООН також розгляне ситуацію з правами людини на окупованому півострові. Таке рішення підтримали делегації 71 країни. Відмовилися включати тему окупованого Криму до порядку денного 12 країн. Серед них Росія, Сирія, Іран, КНДР, Куба, Зімбабве та кілька інших друзів Москви. We are not caught by surprise, but very much regret that this sustainable, disrespectful attitude Нас не дивує зневажливе ставлення російської делегації до країн-членів та Генеральної асамблеї, яке вже стало звичним. Позиція Росії як сторони міждержавного конфлікту дуже передбачувана. Російська Федерація, чия окупаційна влада не припинила свої кричущі противоправні дії в тимчасово окупованому Криму, всупереч міжнародному праву та резолюції, ухваленій Генеральною асамблеєю ООН, продовжує мілітаризацію півострова та порушення морського права. Ситуація з правами людини на тимчасово окупованих територіях продовжує погіршуватися, що було чітко відображено в останньому звіті Генерального секретаря ООН. Рада ЄС ще на півроку продовжила персональні санкції, запроваджені проти Росії за агресію проти України, зокрема й за окупацію Криму. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Ради ЄС. Санкції продовжені щодо 177 фізичних та 48 юридичних осіб. Вони передбачають обмеження на поїздки, заморожування активів та заборону на надання коштів або інших економічних ресурсів для фізичних осіб та організацій. Санкції набудуть чинності після опублікування рішення в офіційному журналі ЄС. Сьогодні Рада ЄС вирішила продовжити санкції, спрямовані проти осіб, відповідальних за підрив або загрозу територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України ще на 6 місяців до 15 березня 2022 року. Російські окупанти вдарили з гармат та важких мінометів по прифронтових селах та позиціях українського війська. У штабі Об'єднаних сил повідомили про 2 поранених бійців. Один воїн у важкому стані, інший почувається краще. Нині вони під наглядом медиків. Під ворожим вогнем опинилося і селище Верхньотурецьке на Донеччині. Вогнем зі ствольної артилерії окупантів там пошкоджено обійстя літньої жінки. Обійшлося без жертв серед цивільних. Окупанти масово застосували важкі міномети на усій протяжності фронту від Луганщини і до Приазов'я. Біля Нью-Йорку російські найманці обстрілювали наші позиції з мінометів калібру 82 мм та станкових протитанкових гранатометів. Поблизу Новозванівки російсько-окупаційні війська 5 разів ввели вогонь із забороненої зброї, застосувавши міномети 120-го калібру, а також станкові протитанкові гранатомети. На ворожі обстріли українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Російські окупанти також тиском та погрозами закликають до своїх лав так званих резервістів. Про це повідомили в українській розвідці. Таким чином окупанти перевіряють готовність мобілізаційного резерву. Наступного тижня передбачено проведення чергового збору із військовозобов'язаними запасу. Оповіщення призовного складу здійснюється як за адресами проживання, так і за місцем їх працевлаштування. Водночас керівникам підприємств та установ доводять розпорядження про сувору відповідальність у разі невиконання мобілізаційних планів.
Контроль проведення зборів здійснюватиметься командним складом 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Доступ до фінансів Афганістану став головною темою обговорень на засіданні Ради безпеки ООН. Постійний представник країни Дебора Лайонс сказала, що без грошей Афганістану загрожує повний розвал економіки та соціальні заворушення. При цьому вона зазначила, що потрібні гарантії, що таліби не зловживатимуть цими грошима. Раніше США заморозили активи Кабула, а Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та Євросоюз призупинили фінансування проєктів в Ісламській Республіці. Рух «Талібан» нещодавно сформував тимчасовий уряд і призначив прем'єра. Представник США в Радбезі ООН сказав, що нова влада Афганістану повинна виконати свої зобов'язання та захистити досягнення 2 останніх десятиліть. Але ми не будемо з ними співпрацювати тільки на основі довіри чи віри. Талібан хоче міжнародної підтримки, а наша ідея проста: будь-яку легітимність і підтримку потрібно заслужити. При цьому представник Афганістану при ООН закликав не відкривати Талібану доступ до фінансів. Цей орган неодноразово брав на себе зобов'язання не визнавати неінклюзивний уряд, не підтримувати відновлення Ісламського Емірату, як це передбачено в резолюції 2513 Ради безпеки. Афганський народ очікує, що ви дотримаєтесь обіцянки і натиснете на Талібан, щоб він відкрив двері для інклюзивного уряду, яке можуть прийняти всі верстви нашого суспільства. Лише Росія та Китай виступили за те, щоб відкрити більшу частину заморожених активів Афганістану.